Мої вітання глядачам телекомпанії ATV. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Сумчани продовжують підтримувати столичний Євромайдан. Вихідними на головній площі обласного центру зібралося майже 2000 городян. Регіонали пропонують вирішувати проблемні питання у штабі зі стабілізації політичної ситуації. Ліфтова криза. Замість покращення роботи підйомників – борги та судова тяганина. На Сумщині підписали меморандум про співробітництво між швейцарсько-українським проєктом «Деспро» та обласною владою. В обласному центрі презентували молодіжний проєкт «Губернаторський кадровий резерв». Звичайно ж, новин вартих уваги, в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів ATV. Сумчани продовжують підтримувати столичний Євромайдан. Вихідними на головній площі обласного центру зібралося майже 2000 городян. Мітингувальники прийняли резолюцію, де, з-поміж іншого, вимагають розпустити міську раду та обласну. Події відстежувала і наша знімальна група. Сумчанин Георгій Ігнатів на площі Незалежності від самого ранку. Розповідає, прибув на мітинг з потягу і вже знайшов заняття на місцевому майдані. Меню для земляків не хитре, але частувань вистачить на всіх. Це буде супчик наваристий, жирненький, з тушоночкою, для того, щоб підтримувати сили для боротьби. Накормимо, мабуть, всіх, хто бажає. Близько 2000 людей зі всієї Сумщини з'їхались на підтримку київського Євромайдану до обласного центру. Обов'язково досягнемо мети. Народ, раз він вирішив, народ не зупинить. Мета буде обов'язково. І Суми з Києвом завжди. Я особисто хочу, щоб Україна пішла в Європу. Я розумію, що угода про асоціацію підписання – це лише перший крок, що далі потрібно дуже-дуже багато зусиль. Але цього першого кроку навіть українська влада зараз не робить. Представники опозиційних політичних сил впевнені, джерелом влади в країні був і залишається народ. Додають, уряд, приймаючи рішення про призупинення підготовки до укладання угоди з ЄС, проігнорував думку більшої частини українців. А йти проти волі громади – злочин. Ми зібралися зі всією громадою міста Суми на народний вечір, щоб сьогодні оголосити, вкотре вже оголосити свою незгоду з тією політикою, яка сьогодні відбувається в країні. Якщо сьогодні влада робить спротив своєму народу, то і народ сьогодні зробить спротив владі. І сьогодні вкотре, я думаю, буде проголосовано на народному вечі рішення про те, що такої влади в Україні, така влада в Україні не потрібна. Політику України повинен робити український народ, який вийшов сьогодні на цей Майдан, які вийшли по всій Україні на Майдани, які сьогодні виходять в Києві на Майдани, довели людей до того, що вони вже виходять на Майдани, і люди в Києві кажуть, що вони з нього не підуть. І ми кажемо, що в Сумах ми з нього також не підемо. До наметового містечка опозиції вишукується черга. Небайдужі сумчани зносять сюди теплі речі та гроші на підтримку мітингувальників. Також тут записуються на поїздку до столиці. Ми маємо гуртуватись навколо ідеї, навколо думки, навколо любові до себе. Вже набридло себе не любити в такому загальнодержавному масштабі. Люди приймають резолюцію. Основні вимоги – імпічмент президента України, відставка уряду, звільнення політв'язнів, притягнення до відповідальності винних у розгоні мирної акції на Майдані, розпуск Сумської обласної та міської рад та припинення повноважень мера Сум. У мене є совість, у мене є громадянська позиція, бо я громадянин цієї держави. І конституційні права мене сюди привели. Я хочу разом з громадянами об'єднати зусилля в цьому русі, щоб нас чули, нас знали, що ми є сьогодні нація, яка створила Україну. І у нас є Конституція, яку ми повинні сьогодні виконувати. Попри негоду, у серці обласного центру цілодобово палає вогонь. Люди обіцяють стояти до кінця на шляху до європейського майбутнього своєї країни. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ.
Не на вулиці, а за столом переговорів регіонали пропонують вирішувати проблемні питання у спокійній обстановці та, запевняють, готові почути різні думки щодо євроінтеграції. Для цього на Сумщині створили штаб зі стабілізації політичної ситуації. До його складу увійшли представники понад 40 громадських організацій і об'єднань. Нині своїм основним завданням регіонали вважають об'єктивне інформування суспільства щодо процесів західної інтеграції. На яких умовах нас запрошують до Європи, кажуть партійці, насправді знають не усі. Ми зараз балакаємо зі студентами, задаємо їм питання: ви хочете в Євросоюз? Звичайно, хочемо. Ви хочете, щоб у договорі стояв пункт, коли ми туди будемо вступати? Хочемо. А знаєте, що там не стоїть такий пункт? Ні, не знаємо. Як не знає більшість і про вимоги, що висуває МВФ до України у разі надання їй кредиту. Одна з них – підвищення ціни на газ та енергоносії. Тож перед тим, як підписати договір про асоціацію, необхідно усе зважити, впевнені регіонали. Наша позиція є незмінною. Курс євроінтеграції залишається. Договір відсрочено на 3 місяці. За ці 3 місяці потрібно попрацювати з представниками Європейської асоціації, з нашими представниками, щоб люди виважено, дійсно, не лозунгами, а дійсно по кожному пункту з холодним серцем розібралися в усіх питаннях. Штаб, який покликаний стати майданчиком для публічного обговорення проблемного питання та знаходження шляхів його вирішення, буде розташований на Петропавлівській, 61. Тут є приміщення, де буде весь час юридична підтримка, де буде весь час консультанти знаходитися і приймати пропозиції від нашого суспільства, від сумчан, яким шляхом іти. Ми будемо робити аналіз, ми будемо анкетувати, ми не будемо пікетувати, ми не будемо виходити на вулиці з пропозиціями Майдану, ні. Висловити свої думки у штабі може будь-хто. До конструктивного діалогу запрошують і опозиціонерів. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Пенсіонери та безробітні у безпеці. Попри події в країні, органи соціального захисту в Сумській області працюють без жодних змін. Передбачені законом кошти люди отримують вчасно та у повному обсязі. У грудні на пенсіонерів України чекало чергове збільшення пенсії. Підвищені виплати отримали і на Сумщині. Перерахунки, запевняють посадовці, було проведено вчасно. Ми в повному обсязі здійснили фінансування і виплату пенсій пенсіонерам, військовослужбовцям і забезпечили своєчасну виплату пенсій цивільним пенсіонерам згідно з тими графіками, які встановлені в межах виплатного періоду. Наступне підвищення пенсій заплановане на березень 2014-го. У пенсійному фонді кажуть, напружена ситуація в країні на добробуті пенсіонерів Сумщини ніяк не відіб'ється. Ситуація в країні вона сьогодні не впливає на виплату пенсій. Сьогодні органи пенсійного фонду хочуть також зазначити, що вони працюють в стабільному режимі. Виплата пенсій здійснюється своєчасно і в повному обсязі, тому хвилювання пенсіонерів, я сподіваюся, що не повинно бути. Пенсіонери, у свою чергу, запевняють, проблеми з отриманням грошей не мають. Повинні були зробити перерахунок, звернувся пенсійний фонд. Завжди приємно відзначити, робітники йдуть на зустріч, навіть якщо деколи приходиться так і не в робочий час. Тобто завжди в повному обсязі нададуть необхідну консультацію. Є якісь добавки до пенсії постійно. И вот в этом месяце уже я получила пенсию, я получаю 7 числа. И в этом месяце уже пенсия увеличилась. Жодних проблем із надходженням коштів немає і в обласному центрі зайнятості. Сьогодні бюджет Сумської області, який на виплату йде, яким передбачений безробітним, складає 200 мільйонів гривень. Якщо в нас 3 місяці тому, навіть півтора, були затримки, сьогодні ця ситуація знята. Держава турбується за долю своїх людей. Попри кризову соціальну та політичну ситуацію в Україні, на Сумщині державні органи продовжують утримувати економічну стабільність. Анатолій Кравченко, В'ячеслав Кобиляков, АТВ. На Сумщині підписали меморандум про взаєморозуміння та співробітництво між швейцарсько-українським проєктом ДЕСПРО та облдержадміністрацією і обласною радою. Очільник області Юрій Чмирь говорить, підписання угоди є символічним початком реалізації 3-ї фази проєкту, який в регіоні виконується з 2010 року. Проєкт «Підтримка децентралізації в Україні» покликаний поліпшити умови життя сільського населення. За 3 роки за допомогою швейцарців було завершено реалізацію 16 соціальних проєктів, ініційованих громадами у Романському, Конотопському та Кролевецькому районах.
В експлуатацію здали реконструйовані та новозведені водогони загальною протяжністю 174 тисячі кілометрів. І я дуже дякую керівникам територіальних громад трьох районів на сьогодні, які приймали участь і показали, як ми повинні разом працювати. Це європейський досвід реформування і управління територіями. Треба допомогти людям, і вони будуть тоді управляти територією. Наша область стала третьою після Вінниччини та Автономної Республіки Крим, де діє проєкт. Втім, за підсумками реалізації другої фази ДЕСПРО в Україні, Сумський регіон став лідером з-поміж інших. Представники швейцарсько-українського проєкту додають, це результат спільної співпраці громад, влади та партнерів. Саме Сумська область найбільше дала внесок з боку бюджету серед інших областей. В минулій фазі загальна вартість проєктів, які було виконано в Сумській області, була 15,3 мільйона гривень. А внесок ДЕСПРО при цьому складав лише 3,7 мільйона гривень. Партнерські відносини сторони скріпили меморандумом, що діятиме до 2017 року. Третя фаза проєкту дозволить охопити усю Сумщину. Віктор Янукович наголосив на тому, що ми сьогодні повинні використовувати якомога більше проєктів, де приймає участь безпосереднє населення нашої держави. І те, що ми виконуємо сьогодні завдання президента у вигляді конкретних об'єктів, конкретних реалізації тих необхідних справ, які чекають люди, я вважаю, нам це вдається, і ми надалі будемо гарантувати підтримку таких проєктів. За словами губернатора, гранти мають в першу чергу направлятися на покращення життя людей сільської місцевості. Водопостачання на селі залишається пріоритетом діючої політики ДЕСПРО в Україні. Крім того, планується розпочати два пілотних проекти – модернізація діяльності комунальних підприємств у малих містах та водовідведення у сільській місцевості. На це ДЕСПРО планує виділити близько 10 мільйонів гривень. Ніна Полстовська, Валерій Коваленко, АТВ. Замість двох обслуговуючих організацій – три. Замість покращення роботи підйомників – борги та судова тяганина. У Сумах тривають суперечки з приводу того, хто має законні підстави обслуговувати підйомники. Антоніна Григорівна щодня долає сходи дев'ятиповерхівки. Після інсульту жінці необхідно дихати свіжим повітрям, а ліфт в її будинку не працює. У підйомника проблеми з двигуном і трансформатором. Та коштів на поточний ремонт в обслуговуючій організації немає. Та, мабуть, більше, ніж до часу. Я, наприклад, сама йду більше, ніж до часу. Коли дзвонимо, що ліфт не робить, Укрсумліфт, вони кажуть, що нам не проплачуть, Сума житло не проплачує. 35 квартир, де живуть пенсіонери і родини з дітьми. Без підйомника вже 3 місяці. З санками, з усіми, з торбами теж. Як справляєтесь? Бабушка, та віддихаємо. Прийшли, віддихнули. Прийшли, віддихнули. Бабушка, а чого ти не кажеш, що ти по 2-3 кілограма сахар носиш? Усе носимо, як же. У сусідньому під'їзді така ж ситуація. Вийшов з ладу двигун. І хоча ремонт потребує усього 3 тисяч гривень, грошей не перераховують. У Ірини тут живе бабуся з 8-го поверху, їй спуститися важко, тож на допомогу приходять родичі. Ходити пішком, їй тяжеловато. Да і взагалі, як я поняла, що багато пенсіонерів все-таки живуть в під'їзді і тяжеловато. А так як вона платить ежемесячно регулярно, то, звісно, це викликає велике недовольство. Вона обращалась по поводу в експлуатуючу та організацію, я так поняла, що гроші туди не перечисляються. Поточні ремонти у цих будинках завмерли через суперечку комунального підприємства «Сумжитло», що є балансоутримувачем ліфтів, із обслуговуючою організацією «Укрсумліфт». Останній не сплатили за надані послуги. Виконані до листопада роботи «Укрсумліфт» оцінює у понад 1,5 мільйона гривень. 300 тисяч у КП «Сумжитло» вже відсудили. Таким же шляхом можуть піти інші ліфтовики. Рембут, що обслуговує 123 підйомника, теж недоотримав від комунального підприємства зароблені кошти. На сьогоднішній день 300 тисяч суми і житло заборгувало Рембуду. Я думаю, що найближчими днями я зустрінуся з керівництвом суми і житло. Якщо не буде проєкту вирішення цього питання, звичайно, я змушений буду звертатися до суду, тому що на сьогоднішній день я
мене немає змоги заплатити заробітну плату працівникам. Я використав всі свої ресурси, які були, і на сьогоднішній день вони закінчилися. Криза ліфтовиків збільшила кількість скарг, тож усі сторони запросили до обласного управління житлово-комунального господарства. Одне з головних питань – передача понад 650 ліфтів у «Кирсумліфта» новій компанії «Асага», де працює менше двох десятків людей. Ситуація ускладнюється тим, що паспорти підйомників лишаються у підприємства «Кирсумліфт», де 100 фахівців продовжують відповідати за левову частку міського ліфтового господарства. Дійсно, ситуація на самом деле сьогодні угрожаюча і може привести таким послідствам, які на сьогоднішній день нежелательні. Протокол наради було надіслано міському голові, і вже у вівторок проблемне питання розглянула депутатська комісія. Директор «Укрсумліфт» приніс рішення суду, що підтверджує легітимність ліфтовиків, а Євген Степаненко закликав «Суможитло» дотримуватися закону. Ще не розірваний договір з «Укрсумліфтом», він приніс на совещання вигране рішення суду, яке він виграв, тому що він дійсно обслуговує, і суд признав це. А «Асага» тоже, я не говорю, що вона не може це діло, ну, треба привести все в рамки закону. Є у нас діє господарський кодекс, його ніхто не відміняв. Є цивільний кодекс. І діє на сьогоднішній день методами такими, ну, просто недопустимо, тому що, ну, в кінці кінців потребителі страждають. Підприємство «Асага» отримує кошти за обслуговування ліфтів. «Укрсумліфт» продовжує опікуватися підйомниками і кошти за це вибиває через суд. Тобто за одні й ті ж 700 ліфтів гроші отримують дві організації. Звідки «Суможитло» бере на це фінанси – велике питання. Анастасія Клименко, Володимир Спасьонов, АТВ. В обласному центрі презентували молодіжний проєкт «Губернаторський кадровий резерв». Його мета – створити команду нових управлінців Сумщини із числа найкращих студентів. Реалізовувати проєкт буде молодь, а контролюватиме особисто губернатор. Ініціатива щодо створення губернаторського кадрового резерву належить студентам навчальних закладів регіону. Розповідають, розробили такий механізм, який дасть шанс найкращим представникам молоді реалізувати себе, а Сумщині – отримати управлінців нової формації. Одне із завдань цього проєкту є виявлення таких студентів, у яких є свої цілі, якісь ідеї для розвитку області і нашого міста. От, виявити таких людей і дати їм шанс за допомогою того, що вони матимуть змогу влаштуватися на державну посаду, так, держслужбовця, от, і зможуть втілити свої ідеї в життя. І ви знаєте, як завжди ми чуємо, наш губернатор, люба ініціатива студентства буде підтримати. З такою ініціативою ми вийшли до нього, і він зразу ж погодився і сказав, давайте швидше його організовувати, і будемо з цієї великої маси студентства визначати справді найкращих. Юрій Чмир зізнається, ініціатива молоді йому дійсно сподобалася. Вона є вчасною і відкриває нові горизонти як перед талановитими студентами, так і перед регіоном. Губернатор повідомив, обласна держадміністрація вже підбирає престижні вакансії для студентства. Це посади державних службовців і топ-менеджерів у провідних компаніях Сумщини. Чому саме губернаторський кадровий резерв? Тому що ми сьогодні намагаємося сформувати взагалі нову формацію. Нову формацію, щоб працювати в області більш динамічно. І сьогодні в області ми готові сформувати нову команду з тих молодих людей, які закінчують вищі навчальні заклади, які прагнуть себе реалізувати, які прагнуть себе в житті і досягти якоїсь мети. Як буде працювати проект, вирішуватимуть самі студенти, а контролюватиме і допомагатиме особисто Юрій Чмир. Потрапити в губернаторський резерв може молодь до 35 років, що має чи здобуває вищу освіту. Очільник області наголосив, на учасників проєкту очікують серйозні випробування, але й винагорода буде відповідною. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Волонтери дарують дітям свято. Студенти Сумського державного університету організували розважальний концерт для вихованців Штепівської школи-інтернату. Не забули і про подарунки. Загін волонтерів СумДУ, до якого входять і іноземні студенти, виконує почесну місію. Сьогодні вони помічники Святого Миколая.
І хоч у Штепівській школі-інтернаті вперше, за плечима десятки подібних закладів. До Штепівської школи ми завітали вперше, хоча ми вже відвідували школи подібні нашої області. Це і Правдінська, це і Білопільська, і Двіканотопська, і Шалигінська, і Лебединська, і Грунська. Майже всі виїзди я завжди зі своїми волонтерами. Коли я їжджу до дітей, мені здається, що я роблю щось добре. Тому що ми привозимо їм подарунки, робимо якесь маленьке свято, і, можливо, таким чином я роблю малесеньке добро. Студенти-волонтери влаштували для дітей святковий концерт з піснями і танцями, інтерактивними іграми та дискотекою. Вручили й подарунки, придбані за кошти благодійників. Я думаю, що університет, спілкуючись із дітьми, робить добру справу. Адже діти чекають, спілкуються. І це якось впливає на поведінку дітей і взагалі на навчальний процес. Вихованці Штепівської школи, в свою чергу, демонструють гостям свої таланти. Ви будете нас чекати ще? Так! Давайте поаплодуємо артистам! Волонтерський загін Сумського державного університету діє з 2006 року і налічує близько 100 студентів. Щодня вони допомагають незахищеним верствам населення, ветеранам, самотнім людям похилого віку та дітям з функціональними обмеженнями, власними силами проводячи благодійні і соціальні акції. Дмитро Сіменко, В'ячеслав Кобиляков, АТВ. Приємний подарунок до свята. Напередодні Дня Святого Миколая учні Сумської спеціалізованої школи номер 30 отримали у дарунок піаніно. Тепер святковий настрій дітям гарантовано, адже музика в стінах школи лунатиме щоденно. Сумська школа номер 30 особлива. Тут не лише вчать дітей науці, а й велику увагу приділяють культурному розвитку. Наша школа особлива. Кроме того, що вона начальна школа, ми вивчаємо углублено англійський язик з першого класу. Наша школа єдина в місті – школа повного дня. Во вторую половину дня наші діти посещають різні кружки, студії естетичної направленості. Саме ця школа отримає від почесного громадянина Сум Анатолія Єпіфанова подарунок до Дня Святого Миколая. Этот музыкальный инструмент, безусловно, сегодня редкий, так сказать, подарок. И сегодня мы видим, с каким воодушевлением, интересом дети уже приступили играть, петь. Я думаю, что общество должно больше уделять внимание развитию наших детей, для того, чтобы с наших детей выросли прекрасные, образованные, умные люди. Справді не встигли поставити музичний інструмент на його нове робоче місце, як діти оточили піаніно з усіх боків. Свого щирого захоплення подарунком малеча не стримує. Задоволена таким подарунком і вчитель музики. Тепер, запевняє, стіни школи наповнюватимуться музикою та співом щоденно. Я як музикальний руководитель, і діти, я думаю, теж будуть раді, з удовольствием будемо пробувати, да, і тренуватися на такому прекрасному інструменті. У школі щиро вдячні за подарунок, говорять, це справжня знахідка, особливо напередодні зимових свят. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Регіональний центр зимових видів спорту активно будують у Токарях. Завершення реконструкції траси, стрільбища та повної здачі об'єкту заплановано у 2015 році. А стимулюють появу центру успіхи жіночої збірної України з біатлону, головну ударну силу якої складають представниці Сумщини. Василь Сімайкін, директор обласної школи вищої спортивної майстерності, згадує, до школи сестри-близнючки Валентина та Віта Семеренко прийшли у 14. Вже тоді показували серйозні результати. Вони починали свою спортивну кар'єру Краснопілля у тренера Байди Світани. І 14 років, коли було, їх передали в школу вищої спортивної майстерності. Тренували їх. Нині заслужений тренер Шамрай Григорій Іванович. Спочатку сестри добилися звання майстра спорту у лижних гонках, потім почали кар'єру у біатлоні. Нині дівчата демонструють чудові результати на міжнародних біатлонних стадіонах.
Остання їх звитяга – золото у жіночій естафеті в австрійському Хохфільцені. Успіхи сестер Семеренок відзначає і начальник обласного управління молоді та спорту Олександр Стрельченко. Нам дуже приємно і ми пишаємося тим, що Сумщина прославила Україну на весь світ, виховавши таких спортсменок, як Віта, Валя Семеренка. Наші біатлоністки – це імідж Сумщини на міжнародній арені. Такі досягнення – ще один поштовх до зведення в урочищі Токарі регіонального центру зимових видів спорту. Тут вже осучаснили стрільбище та реконструювали трасу. На часі будівництво зручних глядацьких місць, освітлення та гідроустановка для акумулювання штучного снігу в теплу пору року. Цей центр буде не тільки підготовкою наших біатлоністів та лижників, а й надасть саме імпульс та потужний імпульс розвитку як дитячого та масового спорту. Місцем буде активного відпочинку нашого населення. Найбільший плюс у створенні центру – можливість проведення в нашій області етапів Кубку світу з біатлону. В управлінні молоді та спорту говорять, такі плани на 2015-2016 роки вже мають. Анатолій Кравченко, Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії для вас працювала Ніна Паустовська. Я бажаю вам святкового настрою та вдалих вихідних. Побачимось на АТВ.